Руслан Середюк. Я проект-менеджер компанії Elex. І сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином зробити так, щоб наш проект, скажімо, задовільнив всі очікування наших замовників. Чому ця тема на даний момент є актуальною? Тому що тут, ну, принаймні, я так розумію, зібралось немало людей, які вже реально працюють в компаніях, які стикаються з тим, що час від часу виникають непорозуміння з замовниками, які стикаються з тим, що проєкт виглядає досить цікавим, досить успішним, а замовник в кінці не задоволений. Тому, ну, як на мене, ця тема зараз досить актуальна. І почнемо ми з того, що коли я готував цю презентацію, першим ділом, що я зробив, це спитав людей, які, по ідеї, мали бути на цій конференції, а чого вони очікують від цієї доповіді. Очікування були, ну, скажімо, досить такі різні і цікаві. Наприклад, одне з очікувань було те, що люди хотіли побачити, а як же працювати з вимогами. Тобто, як зробити так, щоб вимоги, які дає замовник, були зрозумілі команді. А з іншого боку, інші люди хотіли просто зрозуміти, а який є якийсь підхід чи стратегія до того, щоб управляти, скажімо, очікуваннями замовників. Так от, я хочу сказати про те, що добитись того, що проєкт, скажімо, задовільнить чи зустріне очікування замовника, для того, щоб цього добитись, потрібно кожен день ретельно управляти очікуваннями замовників. Саме так, управляти, тому що від початку проєкту до кінця проєкту очікування будь-якого замовника зазвичай змінюються. Тому я хочу зробити зараз такий невеличкий відступ від теми і поуправляти трошки вашими очікуваннями. В цій доповіді ви побачите і почуєте, скажімо, які є основні області, які може керівник проєкту чи люди, які займаються управлінням проєкту, виділити, через які можна впливати на очікування замовника. В цій доповіді ви також побачите основні, скажімо, такі real-life ситуації, в яких чітко видно, що була проблема з управлінням очікуваннями замовниками. Якісь конкретні, скажімо, таблетки чи пілюлі, як зробити так, щоб у вас замовник був завжди щасливий, ви в цій доповіді швидше за все не побачите. Тому я таким чином намагаюсь покерувати вашими очікуваннями, щоб ви не сиділи до кінця доповіді і не очікували на якусь, ну, грандіозну silver bullet, тобто срібну кулю, щоб не вийшло так, що ви, як, ну, скажімо, замовники такої доповіді, ви в кінці доповіді будете розчаровані. Тому я наперед пробую керувати вашими очікуваннями і розказувати, що тут буде, а чого не буде. Таким чином, якщо в кінці хтось буде незадоволений, то я думаю, що цей рівень незадоволення буде менший, ніж який би він був, коли я б це не говорив на початку. Отож, я думаю, що всі знають про причини, чому проекти провалюються, так? Тобто, ну, недолуга комунікація між командою і замовником, неадекватні або незрозумілі вимоги, дуже багато незрозумілої роботи, тобто команда не розуміє, що їй треба робити сьогодні, завтра, до неї кожен день приходять таски, і от люди, які розказували про канбан, вони якраз говорили про те, як таким, як скопом управляти, так, щоб не перевантажувати команду. Також, чому проєкти стають неуспішними? Вони стають неуспішними через те, що оскільки дуже багато накидується різної роботи, зазвичай ми можемо вилазити за наші узгоджені дати, за наші узгоджені бюджети, тому проєкти також провалюються. І, скажімо, одним з таких з основних факторів, ну, як на мене, є те, що проєкт може бути успішним по розкладу, успішним по бюджету, все може бути гаразд, а в кінці замовник каже, ну, окей, але я хотів ровера, мені зробили мотоцикл. Почнемо з такого першого кейсу. Ще хочу додати, що доповідь буде розбита на декілька етапів, так, щоб вас
щоб ви не нудьгували, кожен етап буде цікавий, скажімо, якійсь частині аудиторії, то кожен етап буде присвячений якійсь невеличкій проблемі і будуть висвітлені шляхи, як ту проблему можна розв'язувати. Перший кейс – це внутрішні проекти. Що таке внутрішні проекти? Тут, я думаю, всі знають, ну, принаймні, розуміють, що це, напевно, машина з якогось Радянського Союзу. Чому тут така фотографія? Тому що це був, скажімо, проект внутрішній для Радянського Союзу, який був потрібен тільки одній людині. Це була забаганка однієї людини. І все. Тобто більше нікому він не був потрібен. Так сталося, що ця машина так і не вийшла в серійне виробництво. Тобто, грубо кажучи, проект був провалений. Чому внутрішні проекти зазвичай не є, скажімо, наскільки успішними, ніж проекти, які ми робимо там за гроші зовнішнім замовникам? Наступні причини. Внутрішніх проєктів не може бути замовника. Тобто внутрішні проєкти можуть робитись так, щоб просто там зайняти людей або ще щось. В таких випадках дуже важко поміряти успіх цього проєкту. Тому потрібно шукати замовників. Якщо комусь доводиться менеджити внутрішній проєкт, робити внутрішній проєкт, знайдіть, будь ласка, людей, які будуть вашими замовниками. І ходіть кожен день до них і розказуйте їм, які ваші успіхи, що вони хочуть і так далі, і так далі. Для того, щоб ви в кінці проєкту мали поспитати, чи вони задоволені. Наступне, немає спонсора. Тобто це зв'язано з тим, що немає людини, яка готова вкладати свій час, ресурси, свої зв'язки в те, щоб проєкт був успішним. Третє, ніхто не знає. Тобто внутрішній проєкт собі хлопці сидять, щось роблять, і нікому не цікаво, що вони там роблять. Тобто, якщо ви маєте внутрішній проєкт в своїй компанії, піарте його як можете. Ходіть в інші підрозділи, розказуйте, які ви хороші, розказуйте, які технології ви застосовуєте, розказуйте про нього, щоб інші знали, що цей проєкт є. Зазвичай внутрішні проєкти, вони, скажімо, пріоритет їх завжди в компанії є нижчий, порівняно з зовнішніми проєктами, я маю на увазі комерційними. Відповідно, знайте, будь ласка, який пріоритет цього проєкту і таким чином, скажімо, управляйте ним. Тобто в зв'язку з тим, який це пріоритет, ви можете спокійно знати, що у вас дедлайн, дата може відкладатись, що у вас завтра пропаде повністю фінансування. Тобто, щоб не було це для вас сюрпризом і якоюсь такою великою психологічною травмою, та, коли ви керуєте або розробляєте внутрішній проєкт, і завтра до вас прийде ваш керівник і скаже так, будь ласка, твою команду мені на зовнішній проєкт, ти на ще інший проєкт, і ви лишаєтесь біля розбитого корита. Тобто, давайте тепер розглянемо дуже цікаве питання. Я говорив про те, що нам потрібно знайти замовників. Давайте подумаємо, хто ж наші замовники. Чи наш замовник – це та людина, яка нам дає фінансування? Напевно, так. Чи наш замовник – це мій бос, якому потрібно щось від цього проєкту? Швидше за все так. Чи наш замовник – це бос мого боса? Якщо йому цікавий наш проєкт, швидше за все так. Чи наші замовники є користувачі цього проєкту? Це зазвичай є замовники. Чи наш замовник є якийсь Джон Сміт, який бухгалтер, якому 45 років, який з Сполучених Штатів Америки? Так, напевно, це може бути замовник, і це, скажімо, один з самих кращих описів замовників. Тому що під цього замовника ми можемо орієнтуватися, як робити проєкт. Чи наш замовник є якийсь ще один Джеймс Андерсон з Канади? Так, швидше за все, оці два самі нижні пункти – це найкращий опис наших замовників. Чому? Тому що ми можемо зрозуміти, хто ці люди, які в них інтереси, який в них вік і таке інше. Коли ми говоримо про замовників, ми часто забуваємо таких людей, яких називають зацікавленими сторонами або stakeholders. Давайте розберемось, а хто ж такі stakeholders? І будемо ми розбиратись на простій такій схемі, як зароджується проєкт. Така базова схема, як проєкт може зародитися. Спочатку з'являється спонсор. Це людина активна, життєрадісна, в якої в голові є море ідей і яка
з якоїсь книжки там, чи з навколишнього світу черпає ідею, яка може бути цікава людям, яку люди можуть використовувати, і яка може принести йому якусь сатисфакцію, наприклад, грошову. Ця людина є спонсором. Що, коли він має ідею, що він може з цією ідеєю зробити? Він може подивитись, хто є замовниками для цієї ідеї. Тобто, хто цим буде користуватися. Він почне шукати реальних користувачів. Коли він знайде реальних користувачів і побачить, що так, ідея має російський спрос, тобто попит, так, він тоді зрозуміє, що цю ідею можна реалізувати в життя. Що йому для цього потрібно? Йому для цього потрібні гроші. Він піде до інвесторів. Він піде до інвесторів і буде їм розказувати, яким чином ця ідея зможе їм принести більше грошей. Тобто вони одержать якраз якісь свої відсотки. Після того, коли він знайшов оці дві сторони, йому треба цю ідею реалізувати. Зрозуміло, одна людина, ну, її реалізувати це важко. Швидше за все, він знайде вашого боса або компанію, в якій ви працюєте. Він переговорить з нею, розкаже її ідею, розкаже основні задачі. Ваш бос скаже окей, вони може навіть домовляться так поверхнево про якусь ціну, і після того з'явитись ви з командою. Відповідно, отут з синіми лініями нам зазвичай, ну, лінійками я намагався зобразити, як же ж відбувається комунікації серед оцих всіх зацікавлених людей. Тобто реально ми бачимо, що на даний момент в проєкті, який ще навіть не почався, є вже 5 зацікавлених сторін. Яка задача project-менеджера, який є в цій команді? Задача його адекватно менеджити, ну, як мінімум, 4 сторони. П'ята сторона – інвестор. Це більше головна біль, як ви бачите, спонсора. Всі інші сторони – це головна біль project-менеджера. І успіх проєкту залежить від того, як project-менеджер зможе управляти очікуваннями цих 3 сторін. Що може, давайте тепер розглянемо, які ж у них можуть бути очікування. Ну, по-перше, я б замінив слово customers як замовники на stakeholders, зацікавлені особи. Тому що в проєктах зацікавлених осіб зазвичай є досить багато. Які в них можуть бути очікування? Перше, фінансовий інтерес. Ну, в кого може бути фінансовий інтерес? Швидше за все в вашого боса, швидше за все в банку або фонду, який спонструє проєкт, швидше за все в вашого спонсора. Ну, в принципі, в будь-кого, навіть в членів вашої команди, є фінансовий інтерес. Так? Тобто, якщо проєкт буде успішний, вони зазвичай можуть одержати якісь бонуси. Наступне – слава. Тобто, якщо проєкт широко відомий, спонсор проєкту може одержати велику славу і потім його будуть запрошувати до співпраці і так далі, і так далі. Які ще можуть бути їхні очікування? Нові ринки. Тобто, навіть, скажімо, одною з таких стратегічних цілей проєкту може бути захоплення нових ринків. Тому, відповідно, це також є очікування, і project-менеджер, якщо є такі очікування, він повинен розуміти, що очікує від його проєкту. Якщо він проєкт зробить, а цей проєкт, в принципі, працює на локальному ринку і нічого нового не приносить, то цей проєкт буде вважатись як невдалий, незважаючи на те, що в бюджет він вклався і в строк він вклався. Одним з очікувань може бути просто, скажімо, досить такі хороші відгуки. Це може бути очікування вашого боса, досить хороші відгуки від великих закордонних замовників про вашу компанію. Такі відгуки в деяких моментах дуже, ну, вирішують дуже багато. Є проста людина, там конкретний кастомер, якому треба просто декілька кнопочок. Це його очікування, щоб в нього було декілька кнопочок і генерувався репорт. Все. Оце його очікування від продукту. Те, що там нові ринки і так далі, це його не цікавить. І якщо ви йому скажете, що продукт там буде коштувати 100 тисяч доларів, а йому треба 3 кнопочки, то він це не зрозуміє. Конкретний expectation, люди хочуть, щоб проєкт, скажімо, економив їм 50% електроенергії. Або менше роботи людей. Або в деяких випадках, наприклад, ваш бос або бос вашого боса
Він хоче, щоб йому просто склали репорти, і йому цього буде достатньо від вашого проєкту. Це його очікування. І таке досить нетривіальне для проєкт-менеджера очікування – це, щоб всі люди були щасливі. Якщо ви чуєте такі очікування, то просіть тих людей, які таке кажуть, деталізувати. А будемо говорити тепер, що в принципі робити з цією всією масою питань, які ми до цього часу обговорили. Це, в принципі, і буде агенда моєї доповіді. Тобто, для початку просто потрібно ідентифікувати тих людей, які зацікавлені у вашому проєкті. Тут хочу сказати те, що є два види людей, є два види цікавості, так? Є люди, які позитивно налаштовані до вашого проєкту, і є люди, які негативно налаштовані до вашого проєкту. В великих компаніях і в внутрішніх проєктах, наприклад, внутрішній проєкт, який компанії там скоротить чисельність офісного персоналу компанії. У вас буде дуже багато стейкхолдерів, які не зацікавлені в тому, щоб ваш проєкт був успішним. Вам їх також треба менеджити. Менеджити, наприклад, в тому, щоб розробити якийсь план до працевлаштування цих людей в інших підрозділах. Якщо ви їх не будете менеджити, вони будуть дуже сильно опиратись і вам не скажуть правду про те, яку вони роботу роблять надлишково. Тому потрібно розуміти, що таких людей потрібно ідентифікувати як мінімум. Потрібно зрозуміти, яка є мета проєкту, і зрозуміти вимоги проєкту. І не менш важливо проговорити їх. Коли ми це все зрозуміли, потрібно отримати зворотній зв'язок від стейкхолдерів. Що таке зворотній зв'язок? Коли ви зрозуміли, ви розказали стейкхолдеру, наприклад, як буде ваш проєкт виглядати, що ви зрозуміли, перепитайте його, я правильно зрозумів. Тому що коли стейкхолдер говорить, замовник говорить, ви розумієте, і, скажімо, коли ви своє розуміння імплементуєте в проєкт, те, що побачить стейкхолдер, може бути зовсім не те, чого він очікував. Комунікуйте. Говоріть про ваші проблеми, говоріть про ваші ризики, говоріть про вплив змін, які вимагає замовник. Це дуже важливо. Контролюйте, будь ласка, скоп вашої роботи, контролюйте особливо гроші і контролюйте час. Quality, до речі, також досить важливо. Передостанній пункт – це управляйте очікуваннями замовника. Тобто, якщо ви бачите, що, скажімо, проєкту стає гірше, або можуть бути якісь нюанси в кінці. Кажіть про це вже. Тобто підготовте до цього замовника. Не кажіть за день до релізу, що реліз завтра не відбудеться. Якщо замовник живе з тим, що реліз через тиждень не відбудеться, він може попередити своїх замовників, свого боса. І ця проблема буде, скажімо, менш така тяжка для замовника і для компанії замовника, ніж ви йому скажете, що завтра релізу не буде. І в кінці кінців отримайте фідбек від замовника і підтвердження того, що проєкт прийнятий і такий, який задовільняє його вимоги. Чому? Тому що без цього останнього пункту ви нікому не докажете, що у вас проєкт був успішний. Ніколи. Тобто, коли до вас приїжджають інші замовники і кажуть, а у вас проєкт був успішний, а ви їм кажете, да, успішний, він каже, а якийсь доказ маєте, там, кажемо, да, в сроки вклався, в кошти вклався, а що замовник сказав? А нічого, ми його не питали в кінці. То зрозуміло, що без цього останнього пункту досить важко потім комусь доказати, що да, ви реально робите успішні проекти, і ваші замовники реально щасливі в кінці. Ідемо до наступного кейсу, який називається «Маленький таск для багатьох людей». Це кейс з реального життя. Тобто, що відбулося? Відбулося наступне. Тіму запропонували двохтижневий таск. Дуже простий таск. Треба було зробити невеличкий саппорт-портал для існуючої системи. Зараз, благо, є багато різних засобів для того, щоб автоматизувати такі дії. Тобто, нічого розробляти спочатку не потрібно. Відповідно, таск сказали, таск 2 тижні. І сказали, що в цьому таску зацікавлений якийсь продакт-менеджер, якийсь PM, зацікавлений бос продакт-менеджера, зацікавлений
асистент боса і зацікавлена особа, яка буде, в принципі, використовувати цей портал. Тім подивився і, в принципі, швиденько за 2 тижні зробив такий невеличкий портал. Після того від оцих всіх людей через 2 тижні почали приходити вимоги. Мені треба зелену кнопочку, мені треба взагалі... Оця людина, по-моєму, сказала, перша людина сказала, що їй не треба саппорт портал, їй треба реліз-менеджмент портал. Чим був в шоці? Почали вони те, що вони зробили, підганяти під особливості кожного замовника. Причому підганяти, не пріоритизуючи замовника. Цьому треба сьогодні таке, зробили. Цьому треба таке, зробили. В кінці так стало, що ніхто з цих замовників, а особливо тим, не були задоволені проєктом. Ніхто. А в чому була помилка? Помилка в тому була, що перший тім не зрозумів, що це не таск, а це проєкт. Тому що в таска не може бути стільки зацікавлених сторін. А тім, коли навіть побачив ці всі зацікавлені сторони, тім не намагався їх ідентифікувати і пріоритизувати, кого слухати. Тому що якщо у вас є 5 чи 6 людей, яким цікавий ваш проєкт, все одно потрібно зрозуміти, що слухати треба максимум 2 людей. І то, щоб ці 2 людей між собою якось уточнювали пріоритети і цілі. Не можна слухати всіх. Тому ми приходимо до наступного пункту, який нам говорить про те, що ідентифікувати стейкхолдерів потрібно. Як їх можна ідентифікувати? Зрозуміло, що у вас спонсор швидше за все знає всіх зацікавлених осіб. Він знає кастомерів, він знає тих, хто платить гроші, він знає вашого боса, він знає всіх. Спитайте з його. Дуже просто. Спитайте з його. І це зазвичай та людина, яку вимоги якої треба реалізувати якомога швидше. Зазвичай. Подивіться навколо. На кого може бути вплинути реалізація вашого проєкту? Так як я казав про інтернал-проєкти, подивіться, в результаті вашого проєкту, скількох людей можуть звільнити. Якщо є такі люди, пліз працюйте з цими людьми. І пріоритизуйте стейкхолдерів. Як я вже казав, для того, щоб зрозуміти, чиї вимоги виконувати першими, чиї не виконувати взагалі, вам потрібно зрозуміти, який пріоритет цих стейкхолдерів. Якщо там є одна людина, який потрібно, там, щоб кнопочка була зелена, червона і так далі, а вона з іншого департаменту і взагалі вона дотична до вашого проєкту, то зрозуміло, що ці вимоги швидше за все так і не будуть ніколи зроблені. А самий простий шлях, яким чином пріоритизувати стейкхолдерів, всі зазвичай люблять простоту, тобто тут є проста матриця. Проста матриця по вертикалі, де ми маємо, вплив або владу стейкхолдерів, і по горизонталі ми маємо інтереси. Зрозуміло, що самі важливі стейкхолдери – це ті, які мають велику владу і великий інтерес. Тобто, зазвичай, велику владу над проєктом і великий інтерес має спонсор. Спонсор може припинити фінансування, і спонсору справді, той проєкт, якому він не спонсор, його мусить сильно цікавити. Тому звідси ми бачимо, що нам дуже щільно треба працювати зі спонсором і менеджити його очікування. Є люди, в яких є величезний вплив на ваш проєкт, але, в принципі, невеликий інтерес. Це може бути ваш бос. Тобто він всередині організації може проєкт припинити, вас перевести, але інтересу до цього проєкту як такого немає. Йому цікаво, щоб проєкт був прибутковий і щоб, в принципі, все. І щоб якісь статуси там йому слалися. Є люди, які мають менше сили, але, в принципі, дуже зацікавлені. Тобто, вони не можуть впливати прямо на ваш проєкт, але вони кожен день підходять, цікавляться і так далі. Пліз інформуйте їх якомога частіше, щоб вони розуміли, з чим працює проєкт, для чого він, що розробляється. Таким чином ці люди будуть піарити ваш проєкт. І є люди, в яких і впливу великого нема, і інтересу великого нема, але вони якимось чином опинились в зацікавлених сторонах. З такими людьми, в принципі, є 2 варіанти. Перший варіант – це, не звертати на них уваги. І другий варіант – моніторити їх, щоб знати, чи случайно вони не пересунулись в сусідні квадрати.
Тому що якщо так сталося, до них треба застосовувати зовсім іншу стратегію. Третій кейс. Нема мети, нема успіху. Про що це? Є деякі проекти, які, скажімо, ну, в яких не видно мети. Приклад про це. Так стало, що на проєкті з'явився новий менеджер. Коли він прийшов на проєкт, першим ділом, що він спитав спонсора, чому ви звільнили попереднього менеджера. І спонсор йому сказав, що в принципі той попередній менеджер був якийсь неадекватний, тому що він кожен день мене питав про мету проєкту. Ну, відповідно, менеджер сказав, ну окей, добре, а для чого ви робите цей проєкт? Це він спитав, в принципі, вже команду. Команда промовчала, тому що вона не знала реально причини, для чого вони роблять проєкт, але каже, в принципі, у нас нормальний перформанс, тобто там і по часу, і по грошам ми супер вкладаємося, все хорошо. Відповідно, менеджер звернувся знову ж таки до спонсора і сказав, що шановний спонсор, в принципі, все виглядає, ну, ніби добре, та? Але ми не знаємо, як поміряти те, чи проєкт успішний чи ні, тому що просто розклад і просто бюджет не каже нам про те, що проєкт успішний. Що сказав спонсор? Спонсор сказав, що, скажімо, метою цього проєкту є просто, ну, для вас мета проєкту є просто його доставити і все. Все інше, тобто як він буде продаватись і так далі, це моя справа. Я думаю, що в багатьох організаціях, особливо справді, якщо проєкти або внутрішні, або, скажімо, ну, не хочеться до певної міри розкривати реальну мету проєкту, в багатьох організаціях таке відбувається. І в кінці, коли такий проєкт закінчується, можливо, і один спонсор хепі з того. Можливо. А зазвичай всі інші люди не дуже раді, тому що команда так і не знала, чи все добре відбулося. Тому що просто сказати команді, що так, хлопці, проєкт успішний, я думаю, всі почнуть питати, чому. Менеджер теж не може до своїх, скажімо, плюсів віднести те, чи проєкт, ну, що проєкт, як проєкт закінчився, чи він був успішний, чи ні. Тому помилкою в такому кейсі спонсора є те, що він не хотів розказати реальну мету. І в кінці кінців, що сталося? Менеджер сказав спонсору, що спонсор, все добре, але ти ж розумієш, що не знаючи мети, команда може піти зовсім в інший напрям, тобто як десь отут. Тобто не знаючи мети, команда може піти не туди, і в кінці перед тим, як ти будеш починати продавати свій продукт, ти отримаєш не то. В кінці спонсор погодився, і, скажімо, ця невеличка проблема була врегульована, спонсор все-таки розказав, як він планує це продавати, скажімо, чого він очікує, і сталося так, що проєкт став успішним. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, а чого ж очікує спонсор, нам потрібно зрозуміти мету. Я думаю, багато хто чув про те, як потрібно формулювати мету. Тобто є таке просте правило, що мета має бути сформульована по SMART. Що ж це означає SMART? SMART означає наступне, що SMART означає наступне, що мета має бути вам повністю розписана до деталей, які вам дадуть змогу її адекватно зрозуміти і реалізувати. Тобто мета має бути специфік, тобто специфічна, тобто вам має бути зрозуміло, що конкретно вам потрібно зробити. Мета має бути вимірювана, тобто measurable. Це означає, що ви не можете сказати задовольнити всіх. Тому що всі, ви не можете всіх поміряти. А задовольнити там 20 людей, ну це вже хоча б якась міра. Мета має бути attainable, тобто мета має бути досяжна для вас. Ви не можете сказати, щоб одна людина побудувала атомну станцію. Такого не може бути. Мета має бути релевантна для вас. Тобто, якщо людина горить бажанням щось зробити, вона буде це робити. Тобто, якщо там, скажімо, у вас є проєкт по тому, щоб прокопати траншею, да,
не давайте його програмісту, бо він, я думаю, не горить бажанням це зробити. І мета має бути таймлі, тобто вона має бути обмежена в часі. Ви не можете сказати, що наша мета задовільнити всіх завжди. То вам потрібно сказати, що там наша мета там заробити 20 тисяч доларів за 2 наступні місяці. В кінці, через 2 місяці, ви можете поміряти, чи ваша мета досягнута, чи ні. Простий приклад, тобто Microsoft may want to achieve 50% data export performance increase by the end of the year. Тобто вони кажуть, що вони конкретно хочуть досягти 50% збільшення продуктивності в експорті даних до кінця року. Тобто на новий рік вони візьмуть результати по експорту даних за попередній рік, поміряють і подивляться, чи ця мета була досягнута. Якщо мета була досягнута, project manager отримує бонус, команда отримує бонус, команда скаже, що так, ви знаєте, воно в два рази швидше працює, команда буде задоволена, всі будуть задоволені, і принаймні і команда, і замовники, і спонсори будуть розуміти, ну, що, скажімо, який результат проєкту. Якщо у вас буде, припустимо, штука, яка вказує на час забрана, то спонсор може почати міряти, чи проєкт успішний на наступний тиждень після старту. І він буде у вас рік неуспішний. Спонсор скаже в кінці, та ладно, ви мені тут рік морочите голову, проєкт неуспішний. Відповідно, потрібно принаймні старатись формулювати мету проєкту по таким правилам. Про вимоги. Коли ви сформулювали мету, вам потрібно більш-менш орієнтуватись в вимогах. Для того, щоб зрозуміти, які проблеми можуть бути з вимогами, ну, розглянемо декілька прикладів. Перше, замовник вам говорить, і ви думаєте, що це справді вимоги. Подумайте трошки збоку. Подумайте про те, не про те, що він говорить, а про те, що йому реально потрібно. Тому що говорити людина може завжди дуже багато. Проблема з вимогами те, що замовник точно наступний місяць змінить свою думку. Він, якщо побачить перший реліз проєкту, він завжди змінить свою думку. Проблема з вимогами те, що є багато різних пріоритетів, різних замовників, які тут конфліктують. Ваша задача ці пріоритети розставляти і узгоджувати, наприклад, з вашим спонсором. Проблема з вимогами те, що ви можете вибрати не тих людей, в кого питати. Тобто для того, щоб вам деталізувати вимоги, вам потрібно знати якихось експертів. Якщо ви виберете не того експерта, ви отримуєте не ті вимоги. Вимоги, які ви пропустили. Якщо ви не ідентифікуєте людей, яким цікавий ваш проєкт, ви обов'язково щось пропустите. І є така, ну, дуже велика проблема, те, що коли ми говоримо з замовником про вимоги, ми замість того, щоб обговорити спектр вимог, ми почули одну і починаємо пускатись в деталі. Відповідно, після того, як ви проговорили про одну вимогу з замовником цілу годину, йому стає нудно, і він каже, ладно, хватить на сьогодні. І ще одна з проблем є те, що ми інколи не дуже розуміємо бізнес-область. Що робити в таких випадках? В таких випадках думайте, скажімо, про мотиви і про реальні потреби замовника. Не думайте, ну, просто не думайте про те, що він от говорить, те, що замовник сказав, треба зробити. Розумійте, що користувачами ми не є. Тому те, що ви думаєте, є правильно, не завжди є правильно для користувачів і для замовників. Слухайте, ну, звертайте увагу на те, про що люди хочуть, а не про те, що вони говорять. Говорити ми завжди можемо багато. Ще один нюанс, якщо користувач не може це використовувати, то це не працює. Тобто, якщо ви, скажімо, поставили продукт, який має якусь кнопочку, але до неї треба добратися через три меню, то користувач точно рік не буде знати, що там така кнопочка є. І він буде думати, що такої функціональності нема. Це зазвичай така проблема трапляється, що замовник через півроку після реалізації фічі каже, слухайте, а мені таку штуку треба. І ви йому кажете, там вона у нас давно є. Ще один нюанс, те, що зазвичай, що кастомер бачить в продукті, це його інтерфейс. Те, що там можуть крутитись там мільйон баз даних, ще щось, його там може мало цікавити. Йому цікавить, щоб
ну, щоб він цим міг користуватися, щоб користуватися було приємно. Тому думайте і про це. Як ж, ну, які ефективні шляхи для збору вимог? Перше – це інтерв'ю. Говоріть з замовниками, говоріть з стейкхолдерами, причому говоріть з усіма. Наступне – це спостерігання. Тобто, якщо є якась проблема оптимізувати чиюсь роботу, посидіть біля тої людини і подивіться, як вона цю роботу робить. Третій дуже ефективний спосіб – це прототипи. Зазвичай замовники не знають, що вони хочуть, допоки їм не покажеш. Робіть прототипи. Четверте – брейсторминг. Зазвичай дуже багато вимогів, дуже багато вимог команда може знайти сама, коли вона збирається біля дошки і пробує розглядати різного роду ідеї. П'ята частина – це mind maps. Тобто вам такий засіб вам допоможе, скажімо, згрупувати ідеї і таким чином знайти області, які замовник забув описати. Буває і таке. Прості опитування замовників. Якщо замовники зайняті, відсилайте їм на e-mail опитування і, ну, чекайте, поки вони на них дадуть відповідь. Це не дуже ефективний спосіб. І нюанс. Всі ці методи досить хороші, тільки слідкуйте за тим, щоб вимоги, які ви отримаєте через всі ці методи, вони реально лягали під мету вашого проєкту. Бо інколи вимог може бути мільйон, а тільки дві з них можуть лягати під мету вашого проєкту. Це означає, що дві вимоги ви виконуєте, і проєкт буде успішним. Не треба робити мільйон вимог. Одним з важливих факторів, щоб управляти очікуваннями замовників, є переговори. Основні методи основні засоби, які варто застосовувати в переговорах, це активне слухання, тобто перепитуйте, скажімо, питайте замовника, чому так сталося, задавайте відкриті питання. Це все про активне слухання. Наступним використовуйте, скажімо, емоціональне підґрунтя. Тобто, якщо ви бачите, що замовнику вже набридає, не грузіть його складними питаннями, тому що він вам на це не відповість. Робіть так, щоб замовник вам довіряв. Використовуйте ефективні паузи. Дуже цікаво, коли замовник з вами говорить, це особливо для технічних людей. Для технічних людей це важливо. Інколи технічні люди не дають замовнику сказати слово. Замовник сказав проблему, і технічна людина зразу йому видала весь solution, все замовник писав, і там далі пішов. Робіть пліз паузи, замовник вам все скаже, чого він очікує. Слухайте. Будьте проактивним і намагайтесь замовнику показати, що він отримує. І також не менш важливо створити ситуацію, в якій ніхто з вас не програє. Тобто шукайте оптимального рішення для двох. Так, наступний кейс у нас називається просто пряма стіна. В чому була проблема? Проблема була в наступному. Під час ремонту замовник захотів, щоб стіна була пряма. І, в принципі, будівельники пряму стіну побудували. Вона якби пряма, але по площині. Те, що вона не вертикальна, сказано не було. І тут питання, ну окей, і чия це проблема? Замовник точно працювати з такою будівельною компанією наступний раз вже не буде. Точно. І це не його проблема, те, що він мав на увазі під прямою стіною, пряму по площині і вертикально. І це не проблема команди, тому що вона, якщо їй кажуть пряма стіна, вона робить пряму стіну по площині. Тобто проблема обох. Але все-таки замовник собі може знайти іншу команду, а команда, на жаль, втратила замовника. Тому задачею проєкт-менеджера і команди є зробити так, щоб замовник в деталях пояснив проблему. Тобто, якщо замовник каже «пряма стіна», перепитайте його, пряма по площині чи вертикально також пряма. Тому що ми завжди робимо пряму по площині, а вертикально пряма, вона коштує дорожче. Відповідно, в чому була проблема з цим кейсом? Проблема була в комунікації. Зазвичай є двоє людей, які комунікують через якийсь канал зв'язку. Зазвичай в цьому каналі зв'язку є такий термін, є шуми. Це може бути, ми можемо собі просто уявити два телефони,
Там і, скажімо, коли одна людина говорить, відійшли мені репорти по імейлу, інша людина може почути, відійшли мені репорти по мейлу. І відійшла по пошті репорти, і вони дадуть через тиждень. Тому, коли ви комунікуєте, намагайтесь перепитувати. А як комунікувати? Убезпечте, добитись того, щоб і ви, і замовник, і друга сторона зрозуміли, що ви говорите про одне й те саме. Це важливо. Наступне. Говоріть про ваші хвилювання замовнику. Тобто не хвилюйтесь те, що якщо ви скажете, що ти знаєш, там через місяць може бути трабл з проєктом, що він від вас відмовиться. Він буде вам радий, тому що він своєму босу скаже, що є ризик. І бос каже, о, який хороший менеджер. Наступне. Скажімо, уточняйте і пробуйте. Уточняйте і пробуйте вирішити проблеми, які ви ідентифікували. Чому це важливо? Тому що проблеми можуть висіти, і в кінці проєкту у вас буде результат і буде ще там 10 сторінок проблем. І ще одне. Що важливо при комунікації, не забувайте, що є така штука, як статуси. І час від часу ваш замовник може не вилізати до вас місяцями. Але коли йому потрібен статус, він обов'язково зайде у свій мейлбокс і подивиться, що в нього від вас кожен тиждень статус. Якщо нема, вам замовник може сказати, хлопці, я думав, що в мене статус приходить кожного тижня. А де вони? Ви можете мати, скажімо, є такі замовники, які через статуси погрожують навіть втратою бізнесу. І це, типу, реально. Особливо, наприклад, якщо це віце-президент якоїсь компанії. Йому не прийшов статус за попередній тиждень, він може сказати, хлопці, ви якісь ненадійні. Тому що ви віце-президенту свого замовника не відсилаєте статус. Які є загальні помилки? Загальні помилки є наступні. Ми час від часу не питаємо, що людям потрібно комунікувати. Наприклад, ми можемо віце-президенту відіслати наші технічні показники, кількість багів, кількість тасків завершених. Зазвичай йому треба, коли буде перша делівері. Наступне, ми не плануємо те, що ми будемо відсилати кожному з наших стейкхолдерів. Віце-президенту ми маємо сказати, коли буде делівері. Project-менеджеру з їхнього боку ми маємо описати основні ризики. Третє, ми не використовуємо різні засоби для комунікації. Наприклад, коли ви просто відсилаєте статуси, зрозуміло, що таку річ саме легше зробити по емейлу, а не дзвонити замовнику і сказати так, ми цього тижня 64% завершили проєкт. І ця інформація ніде не зберігається. Тому треба застосовувати різні методи. Наприклад, простий приклад. Приходить PM до свого боса і каже, в нас є проблеми, тому що я замовнику шлю листи, а він не хоче уточнити вимоги. Тому команда стоїть, нічого не робить. Тому його бос питає, ну а що ти зробив? Він каже, ну що, я все, що від мене вимагали, зробив, я відіслав 7 листів. Його бос питає, а позвонити пробував? А, ні, не пробував. Позвонив, насправді, в людини там були трабли, він не міг отримувати листи. Коли йому позвонили, він все розказав. Тобто не забувайте про інші методи комунікації, ніж листи. Якщо ви отримуєте якусь інформацію, пліз перепитайте, перефразуйте її, перепитайте замовника, чи ви її зрозуміли. В принципі, ще один пункт. Підлаштовуйтесь під комунікацію з замовниками. Є такі замовники, які не мають часу з вами комунікувати, і є такий метод комунікації, як комунікація в ліфті. Так? Заходите в ліфт, і поки ліфт їде там з першого на 10-й поверх, все обговорюєте. Останній кейс. Закінчуємо з часом. Кейс досить цікавий. І зазвичай така проблема виникає, коли замовник питає, а чому я маю платити більше, ніж ми домовлялися. Кейс полягає в наступному. Замовник подивився на план, сказав, все добре, стартуємо. Тім сказав, ми готові. Через тиждень замовник сказав, що я би хотів дещо змінити. Тім каже, добре, окей, міняємо. Через 3 тижні замовник сказав, я б хотів пересунути пріоритети. Тім сказав, хорошо, ми апдейтнули фічер-ліст. Через 6 тижнів замовник сказав, хлопці, надайте мені, будь ласка, cost performance report. Тім каже, хорошо, 100 тисяч на цей день. Тут замовник каже, що?
А Тім каже, та нічого, ви захотіли ченджі. Він каже, та я захотів ченджі, але я ніяким чином не апрувив ченджі до бюджету. А в чому була проблема? Проблема була в тому, що Тім дуже хотів сподобатись замовнику, вони хотіли зробити все, тільки вони забули його попередити, що воно стане дорожче. Який вплив має отака ситуація на сподівання кастомера? Вплив наступний. Зазвичай кастомер думає, що ви будете контролювати проєкт. Тобто кастомер, коли вам дає спонсор, коли вам дає проєкт в руки, він дає проєкт команді, яка буде його контролювати. Тобто вона буде контролювати скоп, буде контролювати кошти, буде контролювати дати. Якщо виникають до проєкту зміни, замовник щиро вірить, що ці зміни будете хендлити ви, не він. А якщо і будуть такі зміни, які будуть впливати на гроші чи розклад, то ви його про це попередите. Це, до речі, третій пункт. Замовники зазвичай не очікують змін до бюджету, про який ви договорилися, навіть якщо вони додають фічі. Тобто бюджет – це така річ, про яку вони говорять в останню чергу. І замовники не дуже очікують зміни до дедлайнів, навіть якщо деякі фічі додаються. Тобто якщо ви їм про це не скажете, то вони будуть знати, що так і має бути. Пункт, як, скажімо, що з цим робити? Коли у вас приходить якась зміна, подивіться, на що вона впливає. Потім створіть декілька опцій, як це пофіксити, і розкажіть про це своїй команді для початку. Аж після того, коли ви ці опції обговорите з командою, пропонуйте її замовнику. Коли ви обговорюєте такого роду зміни, будь ласка, не робіть якихось дуже великих обіцянок. Не кажіть замовнику, що ми все організуємо, нічого не зміниться. Тобто думайте перед тим, коли робити досить такі помпезні обіцянки. Але якщо ви пообіцяли, то це робіть. Тут дуже просто. Думаю, пояснювати не потрібно. Використовуйте правило, обіцяйте менше, деліверіть більше. Замовники всі будуть щасливі. Простий приклад, якщо є веб-магазин, який доставляє товари 95% замовників за один день, а 5% за 3 дні, то чесно, цей магазин пише, що всі товари він доставляє до 3 днів. Таким чином, ті замовники, які отримують швидше, вони щасливі, а ті, які отримують за 3 дні, вони знають, на що вони йшли. Таким чином, ніхто не лишається обіженим. Не говоріть те, що ви точно зробите щось. Тобто уникайте ультиматумів. Я маю на увазі, не говоріть те, що от в п'ятницю на 12 годину воно буде. Кажіть, так, ми зробимо до п'ятниці. Тобто, ну, майте якийсь запас, яким ви можете управляти. Ну і підтвердження те, що все зроблено. Перше, це, я вже говорив, ті проекти, які замовник не сказав, що вони є прийнятими ним, рахуються неуспішними. Тому що замовник реально не сказав, що все добре. Перевіряйте в замовника ту роботу, на яку ви погодились, якомога частіше. Як це можна робити? Якомога частіше робіть демо. Щоб замовник бачив, що йде прогрес, і щоб замовник бачив, що він отримає. Якщо ви не можете зробити демо, відійшліть хоча б скріншоти. Якщо у вас немає скріншотів, відійшліть якісь результати для того, щоб замовник побачив, що перформанс зростає чи ще щось там. І користуйтесь прототипами для того, щоб замовник мав відчуття того, що він отримає. Ну і відповідно в кінці ми маємо питання, чи задоволений ваш замовник. Зазвичай наша мета, щоб він був задоволений, і єдина умова — він задоволений тоді, коли його очікування досягнуті. Я сподіваюся, що я, скажімо, задовольнив ваші очікування, напевно, тільки не задовольнив очікування в часі. Ми маємо 10 хвилин на питання, так? Якщо такі є. Проект завжди вважається або успішним, або неуспішним.
Я думаю, що питання звучало наступним чином. З якою метою ми маємо знати, чи проєкт успішний, чи не успішний, і чи завжди проєкт може бути успішний або не успішний, чи є якісь проміжні стани. Я думаю, що в реальному житті проєктів з проміжними станами є дуже багато, але нам потрібно йти до того, щоб проєкти мали кінцевий стан – успішний або не успішний. Чому? Тому що коли до вас прийде замовник і скаже «покажи мені список своїх успішних проєктів», що ви йому тоді покажете? Я думаю, якщо переводити на примітивний рівень простого ремонту, коли ви собі замовляєте бригаду, яка вам робить ремонт, ви зазвичай ходите по квартирам і дивитесь, які ремонти вони зробили. Для того, щоб вони знали, які вам квартири показати, вони мають мати список успішних таких своїх проєктів. Тому що якщо ви прийдете до квартири, в якій вони напартачили, то ви їх не замовите. Таким чином, я думаю, що проміжні стани – це не те, в яку сторону треба рухатися. Армія, в принципі, це неефективне. Прошу. Я просто зрозумів, у вас був кейс, один із кейсів No Objectives, No Success. Тобто такі відносини, як в армії, коли є приказ і немає пояснення, то це є неефективне. Є виключення. Проблема армії полягає в тому, що по визначенню в солдата не має бути питання, він має виконувати накази, тому що це є армія. От і все. Тобто, мені так здається, я правда не служив в армії, не знаю. А у вас часто було, що подкастером накидав задач, фічі докидав, що ви виходили за бюджет? І потім вилізало, що кастом в шоці був під кінець проєкту. Хоч раз таке було? Було. Що було? Це все real life. А як ви, цікаво, як ви викручували з цієї ситуації, як ви гроші вибивали назад з нього? Зазвичай є декілька випадків, декілька варіантів. Перший варіант – те, що ви, так би мовити, можете доказати кастеру, що в принципі це йому реально потрібно. Якщо ви будете мати обосновані докази, що це йому потрібно, таким чином він може сказати, да, це потрібно. Якщо ні, то ви просто списуєте це в свої внутрішні розходи. Це ваш, грубо кажучи, поїзд. Це може бути серйозний поїзд? Задача менеджера не допускати серйозних поїздів. Тобто, на багатьох проєктах є людина мусить для себе мати, менеджер мусить для себе мати межу, яка йому показує, наскільки можна роздувати проєкт. Тобто, якщо він бачить, що там ви вже потратили всі гроші, які замовник всі гроші, навіть і ваш прибуток, то сорі, ви поганий менеджер. Все тоді, всім дякую.